Всім привіт! Звичайна коробка з фотопаперу, але там всередині не папір. А я вам зараз відкрию і покажу. Всередині ось такі от речі. На перший погляд, ну, зрозуміло вже з назви відео, що там, але ви б, напевно, не здогадались. Ось. Це річ, яку зараз ви не купите в звичайному супермаркеті, в звичайному магазині, тому що це справжнє мило. Мило без будь-яких там віддушок, барників, без будь-яких синтетичних якихось добавок. Це справжнє мило, зварене мною особисто з нуля. Для того, щоб зварити мило, не якесь там гламурне з мильної основи, в якій там теж є все-таки хімія, і з якимось там додаванням всяких різнокольорових барників і ароматизаторів. А мило, зварене з нуля, вариться з трьох інгредієнтів. Перший інгредієнт – це жир. Жир може бути або рослинний, або тваринний. Наступний інгредієнт – це вода. І третя складова справжнього мила – це луг. Якщо я не помиляюсь, формула натрію OH. Можливо, помиляюсь. Власне, я зварив з цих трьох інгредієнтів мило. В кінці додавив, не втримався, ще кілька складників. Перший складник – це кориця, тут її видно. Другий складник, теж його тут видно, це рослина така багно, або ще його назва богульник. І третя складова цього мила – це м'ята, сушена, звісно. Я це мило зварив з нуля, залив ось так форму, воно було 12 годин, я його порізав, поклав в коробку на дозрівання. Коробку я поклав мило 27.04, сьогодні у нас 7.06, тобто мило пробуло там більше вже місяця, мило дозріває зазвичай місяць мінімум. А взагалі справжнє мило, в мене був кусок, десь завалявся, більше року лежав в мене в такій коробці, в сухому місці, абсолютно не втратив своїх якостей, навпаки, навіть став кращий. Зараз йду на кухню, спробую для початку помити руки. Ну що я можу сказати, мило виконує поки що свої функції, тобто руки помити ним можна. Як ви бачили, я навіть спеціально взяв мочалку з ванної, піну мило дає. Звісно, воно не буде давати, можливо, таку якусь піну, яку дає там фабричне мило, в якому там додаткові якісь хімічні речовини, але в принципі своєю роботою мило справляється. Не можу сказати, чи сушить шкіру, чи не сушить, тому що я ще, ну от руки такі, знаєте, злегка вологі після миття, тому не можу сказати. Я сьогодні ввечері прийму ванну з цим милом і вже скажу завтра своє враження, чи вдалося, чи не вдалося, чи це все-таки якесь я зварив господарське, скажімо так, чи це мило, яке можна використовувати для миття тіла. Власне, завтра продовжу. Ось так мило виглядає після того, як я його скупав в воді і сам з його допомогою помився. Воно стало таким гладким, блискучим. На жаль, от я пробую, але на камеру вам показати це не можу. Ну, принаймні, можливо, і видно на камеру, але я поки що не можу побачити, тут сонце світить. Можу вам показати в порівнянні з милом. Ось це мило ще не використовувалось за призначенням. Воно, мені здається, більш матове. А ще під впливом води оці цяточки, це кориця, такі вони як спалахи мікро, стали такими більш чіткішими. До речі, хочу що сказати зразу про те, що я додав трави і додав корицю. Абсолютно воно практично запаху ніякого не дає. Тому надалі я, напевно, від цього буду відмовлятися від цієї практики.
Відносно мила. Мило мені сподобалось. Правда, на жаль, від мого першого мила, яке зварив рік тому десь приблизно, воно гірше, мені так здалося. Воно трішечки ніби як сушить шкіру, але я ще маю якби таку надію, що з кожним днем, з кожним місяцем мило стає кращим. Тобто воно дозріває і по своїм характеристикам стає кращим. Тому в мене взагалі є загалом 4 шматки мила. Ось там, бачите, є білі шматочки. Це мило, яке я зварив минулого року. Зараз покажу. Ось шматочок мила, яке я зварив минулого року. Тобто йому вже рік як мінімум. Воно таке біле, без ніяких добавок. Бачите, навіть не пожовтіло. І надалі я буду варити тільки біле мило. Відносно цього мила. Мило хороше, піниться. Використовувати за призначенням можна, митись можна. Тому чому б і ні? Тим більше, що це натурпродукт, там нічого зайвого немає, від чого там може бути якісь там навіть алергічні реакції. Взагалі процедурою миловаріння я задоволений, продуктом задоволений, використовую із задоволенням. На цьому зупинятись не планую. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.